Із шостої ранку центр столиці окупований симпатиками Юлії Тимошенко. На Хрещатику їх, за оцінками МВСників, зібралось близько 10 тисяч. Приїхали з різних куточків України. Як завжди, з білими прапорами, піснями та лозунгами. На думку політологів, за цей мітинг людям грошей не платили. Кажуть, що це справжні прихильники білосердечної леді. Постійні учасники масових зборів, міліція та Беркут також тут. Силу до народу не застосовують, чекають заворушень. Ті ж у бій не рвуться. Більшість розійшлися, коли почалася злива. Відтак чатувати залишилися найвитриваліші. Ми приїхали поїздом за свої гроші. Уже надоїло ждати пенсії Януковича, обіцяного Казарова Януковича. Ми патріоти, ми не один рік підтримуємо Юлю. Я вже стільки виборів, і я підтримую Юлю.